9 історичних віл Ужгорода і Львова побачили світ на листівках. В обласному центрі Закарпаття презентували креативний мистецький проект «Між левами та ведмедями». Йдеться про серію листівок із зображенням історичних віл Ужгорода та Львова. Проект є спільним напрацюванням ужгородця Віктора Опеленика та львів'янки Аліни Букіної. Всього листівок випустили 9 – 5 із львівськими будівлями, 4 із ужгородськими. Тираж – 500 примірників. Креативні листівки уже можна відправляти поштою, щоправда, без конверта. Формат нестандартний. На цьому проект не завершується. Ініціатори кажуть, що вже підшуковують цікаві об'єкти для реалізації, але планують продовження уже після виборів, щоб креативні листівки не мали політичного забарвлення. Ця ініціатива відбувається в рамках програми неформальної освіти студії живої історії, яку в свою чергу підтримується організацією «Інша освіта», «Мітост», «Дерево». Місії наших листівок – це одна гілка була те, щоб листівки обов'язково мали якусь просвітницьку і навчальну мету. І саме тому ми обрали тематикою вілли Ужгорода і Львова кінця ХХ століття. Ну, це потім вже трошечки у нас не вийшло, тому що дати змістилися, але тема так і залишилася – вілли. Ось і як виглядає листівка, це вже ми вистраждали і нарешті вони дійшли до друку. Ось це наш логотип, тобто це лев, а це ведмідь. Ведмідь, звісно, не дуже проглядається, але так, це ведмідь. І посередині знак геолокації, як натяк на те, що де знаходяться ці вілли на картах. Інша оборот листівки, це стандартна для листівок, тобто місце для марки, місце для підпису. Обов'язково карта, щоб турист або хто б це не був, зміг знайти віллу, і опис. Тобто назва будівлі, коли була збудована, і стиль. І ми не знали, як захистити, в принципі, нашу цю інтелектуальну власність, тому ми просто поклали сюди посилання на нашу сторінку у Facebook, як невеличкий захист. І відразу ж виникало питання, чи не порушуємо ми закон, фотографуючи тепер же чийсь приватний будинок. Ми проконсультувалися з юристами і, в принципі, нічого протизаконного не робили, тому що ми не розголошуємо ім'я сучасного власника будівлі. Ми просто акцентуємо на тому, що ця будівля свій час мала неабиякий історичний зміст.